загадковий радник Тигринського селищного голови Тимура Хасаєва Іраклі Сабєкія, який, як з'ясували журналісти «Альтернатива Ворк», був пристроєний інженером з проєктно-кошторисної роботи у комунальному підприємстві ЖКП «Тоїреве», та який втік з України у перші ж дні після нападу агресивної Російської Федерації, мабуть, і сьогодні продовжує незаконно отримувати заробітну плату на комунальному підприємстві. Як ми вже повідомляли, після отримання інформації про працевлаштування інженером людини, яка навряд чи вміє писати, редакцією був поданий запит на комунальне підприємство з метою отримати публічну інформацію щодо заробітних нарахувань співробітника Іраклія Сабєкія. Директор Буравльов при отриманні запиту обіцяв все перевірити та надати відповідь. Давайте я перевірю отчет, я вам напишу. Я говорю, що в табелі, он 6 марта, як НЗ проходить. Ну, до цього працював, так? От мой заклад. Ось тільки після перевірки директор Буравльов, мабуть, з'ясував, що відповідь розкриє жахливі факти незаконного нарахування заробітної плати на інженерній посаді особам без спеціальної освіти. А відповідати доведеться самому Буравльову. Тому Олег Іванович вирішив надати абсолютно абсурдну відмову, посилаючись на військове становище в країні і вказуючи, що дана інформація, а зараз увага, секретна, незважаючи на численне свавілля з боку таїровських керівників, це вже зовсім виходить за здорові грані розумного та не є смішним. Злочинно фінансувати відвертих бандитів і при цьому заявляти про секретність інформації рядового співробітника підприємства – це і є злочином. Злочином проти людей, які обрали таку владу та яка усадила у крісла таких горе-керівників. Редакція не залишить це без уваги та обов'язково звернеться до правоохоронних органів та суду. Боротьба з руським миром продовжується. І, на жаль, ця боротьба триває у нашому тилу. Роман Варшанідзе, «Альтернатива.орг».